Деревовидна півонія – це справжня королева саду, яка здатна перетворити звичайну ділянку на витвір мистецтва. Багато хто мріє про ці розкішні величезні квіти, але боїться складнощів у догляді. Але насправді деревовидна півонія – це є довгожитель, який може радувати вас своїм цвітінням десятиліттями, якщо знати лише кілька важливих секретів. Деревовидна півонія відрізняється від трав'янистої півонії. Деревовидна півонія має задерев'янілі пагони. Восени вона скидає лише листя, а самі гілки залишаються зимувати. Зрізати ці гілки під корінь не потрібно, тому що на тих гілках навесні з'являються квіти. Деревовидні півонії зацвітають на 1-2 тижні раніше за трав'янистих. Квіти у неї часто набагато більші, ніж у трав'янистих. Деревовидні півонії – це справжні довгожителі. Вони на одному місці можуть рости понад 50, а то й більше років, стаючи з кожним роком лише кращими. Деревовидна півонія – це рослина, яка вчить нас терпінню, але натомість дарує справжню магію щовесни. Якщо ви ще вагаєтеся, чи справді садити її у себе на ділянці, однозначно так. Вона стане головною перлиною вашого квітника на багато років. Деревовидні півонії досягають у висоту майже до 2 метрів. Це чудові кущі довгожителі. Під час цвітіння вони покриваються безліччю квіток. Квіти у неї величезні, яскраві, ароматні, у основному махрові. Вони діаметром до 25 см. Кущ зберігає свою декоративність аж до морозів. Перевага деревовидних півоній – посадив та забув, тому правильна посадка – запорука успіху. Найкраще місце посадки на сонячних ділянках, захищених від вітру. Місце посадки має бути підвищеним, щоб уникнути застою води, оскільки коріння може гнити. Віддає перевагу нейтральним ґрунтам. Час для посадки має бути рання весна або осінь. Деревовидна півонія найкраще розмножується діленням куща або живцюванням. Найпростішим методом вважається поділ куща, гарантуючи збереження сортових якостей та швидке зацвітання вже в перший-другий рік. Також розмножувати деревовидну півонію можна насінням, це тривалий процес. Але цвітіння настає тільки на 4-й рік, що використовується переважно для селекції. Насіння вимагає свіжості, посів одразу після збору, це є в серпні-вересні. Але якщо вам потрібно зберегти сортові якості, колір, форми квітки, краще використовувати вегетативні методи, оскільки насіння не передає їх. Також потрібно враховувати, як садити деревовидну півонію, на яку глибину, при якій корнева шийка знаходиться на рівні землі, а місце щеплення, якщо воно є, заглиблене на 10 см. Уникайте заглиблення самої бруньки, щоб уникнути відсутності цвітіння. Сьогодні селекція зробила неймовірний крок вперед, і вибір сортів деревовидної півонії просто величезний. Якщо раніше ми звикли до рожевих чи білих квітів, то сучасні сади прикрашають справжні екзоти – китайської групи, японської групи та гібридів ІТО. Китайська група – це класика, вони мають величезні, часто густомахрові квіти, які іноді навіть схиляються під своєю вагою, кольори від ніжно-порцелянових до глибоких бордових. Японська група – їхні квіти зазвичай легкі, напівмахрові, з яскраво-жовтими тичинками в центрі, вони краще тримають форму і не бояться дощу чи вітру, кущі виглядають дуже витончено. А ось гібриди ІТО – це справжній прорив. Селекціонери схрестили деревовидну півонію із трав'янистою. Результат – неймовірні жовті, лимонні відтінки, які раніше були рідкістю, та надзвичайна стійкість до хворіб. Зверніть увагу, що колір сьогодні можна знайти навіть фіолетовий зеленкуватий, навіть двохколірні півонії. Деякі сорти мають тонкий цитрусовий або солодкий запах, який заповнює весь сад. А коли їх комбінують різні сорти, можна милуватись цвітіння півоній майже цілий місяць. Вибираючи сорт, дивіться не тільки на квітку, але й на форму куща. Деревовидна півонія залишається декоративною завдяки своєму різьбленому листю, навіть після того, як відцвіте. На цю красу можна дивитись постійно.
Кожна квітка деревовидної півонії у саду – це маленька історія. Мені дуже цікаво дізнатися, які сорти деревовидних півоній уже підкорили ваші серця. Чи, можливо, ви тільки плануєте посадити свою першу красуню. Обов'язково діліться своїм досвідом та думками у коментарях. І якщо ви хочете, щоб ваш сад став ще гарнішим разом із нами, підписуйтесь на канал та тисніть на дзвіночок. Попереду ще багато квіткових пригод. Дякую, що ви зі мною.